Допомоги потребує Василь Яськів. У чоловіка зріла катаракта. На ліве око із допомогою небайдужих вдалося зробити операцію. Тепер терміново необхідна операція і на праве. Окрім того, допомоги потребує і його брат Дмитро Яськів, у якого лікарі виявили камінь сечовода. Кошти неабиякі, але не підйомні для родини. Номери рахунків вже за мить з'являться на екранах. Ми у селі, це у районі саме найбідніші. Ну не можна. Не йде, ну що капне, то хапне, як то кажуть. Ну не може. Проблеми із зором у Василя Яськіва з'явилися близько 2 років тому. Каже, постійно був на роботі. Досі на лікування витратив уже близько 20 тисяч гривень. Зараз терміново потребує ще 15 тисяч. Я мав трохи коштів, тут підлікували, я не хочу на друге око йти. А тепер взагалі нічого не бачу, сказали, що треба втрачання операції. До 2 тижнів треба мені зібрати кошти, щоб це зробити, бо я міг спокійно працювати. У чоловіка є сім'я, дружина та 2 дітей. Старшому сину 18, планує вступати до Івано-Франківська. Окрім того, Василь Яськів мешкає з братом, у котрого нещодавно виявили камінь сечовода. Тепер був у районній лікарні у Городенці, пішло трохи коштів, тепер направлення дали на Франківськ, щоб там надробити. Там сказали, то є скоро 6-7 тисяч треба. Родина терміново потребує коштів, тож звертається до всіх небайдужих відгукнутися. Прошу допомоги небайдужих людей і наперед дуже дякую.